У Тернополі ледь не підірвався один із найвідоміших готелів. 25 вересня близько 10-ї черговому управлінню МНС телефоном повідомили, що замінована Галичина. Усі, хто в цей час був у готелі, почали евакуйовувати. Разом із сім'єю якнайшвидше вибігла на двір тернополянка Тетяна Степаненко. Позвонили в двері і сказали, що замінований будинок і бажано терміново залишити приміщення. Ну і все, ми так собі роздумали і думаємо, може, це дійсно не шутка. Трошки нам не зручно так, важко маю на увазі. То взяли коляску от, і з дочкою вийшли на вулицю. Поруч з евакуйованими мешканцями готелю на місці пригоди знімальна група НТБ застала акціонерів «Тернопільобленерго». Більше десятка людей прийшли в Галичину на збори власників акцій, на яких мали розприділяти дивіденди. Зустріч з акціонерами, розповідає їхній представник Іван Наленчук, не проводили вже останні 12 років. Тож, коли цього разу спецслужби не впустили власників акцій через замінування, представники «Тернопільобленерго» пов'язали це із призначеними зборами. Стільки років не відбуваються збори, може воно і з тим пов'язано, а може хтось комусь щось зайшло таке і взяв, перезвонив. А ви знаєте, служба мусить працювати. Ми теж, як то кажуть, прийшли сюди, ми не хочемо загинути, ми хочемо жити і хочемо, щоб нам дійсно відбулися збори, щоб відчиталися перед нами за 12 років, де ті гроші діли, що вони робили з цими грішми. Та на щастя для людей, вибуху небезпечних предметів у готелі не виявили. На місці пригоди працювали міліціонери, надзвичайники та медики. Як повідомили правоохоронці, авторів неправдивого повідомлення шукатимуть. Працівники міліції обслідували готель «Галичина», евакуювали 181 людину, небезпеки не виявлено. Подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, яке кваліфікується частиною першої статті 259 Кримінального кодексу України. Тобто за неправдиве повідомлення загрожує обмеження волі до 3 років. Працівники міліції вживуть всіх заходів для того, щоб виявити того, хто дав неправдиве повідомлення про замінування готелю. Після перевірки готелю акціонери «Тернопільобленерго» все ж провели заплановані збори, повернулися до своїх помешкань і евакуйовані поселенці.